Волонтер Володимир Мусайко показує коробка з продуктами, які передадуть на схід. І кава, і чай, і мандарини, і апельсинки, і консерви, і тушонка. Ну, все, щоб хлопці відкрили собі і відчули нашу любов до них. Бійці також отримають 2 телевізори, каже Володимир Мусайко. Коробки з продуктами волонтери відносять до автомобілів, якими поїдуть на схід. Носить продукти й Олексій. Каже, став волонтером після того, як син добровольцем пішов на війну. Чоловік розповідає, військовим допомагає 8-й рік поспіль. На схід вирушать 2 машинами та новопридбаним автомобілем 6 волонтерів. Один із них – Володимир Баліцький. Чоловік каже, їде у прифронтову зону 72-й раз. Розумієте, дехто каже, можна новою поштою відправити, ще там щось таке. Вони просто хочуть спілкування. Вони хочуть знати, що тут, а ми хочемо знати людям, передати емоції їхні, відчуття, що, як вони там, як їм там. Від Авдіївки до Широкіного. Зараз такий у нас маршрут. Долучилися до збору волонтерської допомоги викладачі технічного університету. Ми придбали для них такі новорічно-різдвяні подарунки, кілька ящиків, щоб наші воїни відчули там тепло рідного дому та тепло Тернополян. А це автомобіль, який передадуть військовим. Гроші на нього упродовж 3 тижнів збирали волонтери Тернопільщини та Хмельниччини. Купили машину в Хмельницькому, каже Володимир Мусейко. Автомобіль передадуть у тимчасове користування в місто Торецьк Донецької області. Автомобіль пройшов технічне обслуговування в Хмельницьку, поміняли масло, фільтра, зробили їм так, щоб вони вже колеса, щоб вони вже до нього не прикладалися, усилили їм багажник, щоб можна ще їм щось наверх вложити. Передано вже під час війни 11 автомобілів УАЗ, 2 ЗІЛа і 2 КАМАЗи, наскільки я знаю. І тепер ще вже передається джип. Зараз волонтери відправляються у дорогу. Уже завтра бійці російсько-української війни отримають автомобіль та іншу гуманітарну допомогу. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.